Сказав Господь Господу моєму, сядь по праву сторону мою, поки не положу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Господь пошле свій жезл Сіона, пануйте серед своїх ворогів. Твої люди, я військо по гору, шар свят від Ілонія дірниці, і маєш у своїй молодості. Господь поклявся на Мордекая, стає священник чи на Мелхиседека. Господь з своєї правої сторони прийде серед царів, день свого гніву. Робить суди між поганами. Наповнить місця трупами. Править голови через багатьох країн. Він буде проти струмка дороги, тому він підніме голову. Step to my Lord, set your right hand, will put your enemies your footstool. The Lord shall stand, his wrath from Zion, rule you against your enemies. Like people, these are power. With your holiness, the warmth of the morning, the jewel tight use. The Lord of soul will not repent, you are the king, you are the priest. After order of Melchizedek. The Lord has a right hand, also the kings, Davius, brass. Will make a judgment of the season, fill the places with the fires. Shall wound the heads of many countries. Wonderful family, Rabu, his head. United on this block, not render evil for evil. Щоб його робилось на формі його справ, напої, робиш так, гортаєш гаряче піняне огонь. Будь переможений сторону, перемагає добро. The enemy hungry eats his food, visitors eating drink, by doing so he will the hot colors at his head. Do not be overcome by evil, you will overcome by good. Философия немножко святый, Прокурор, Израиль, Мирный Израиль, немножко